церквою. Вшанування одних і тих же самих, наприклад, ікон. Маріополчанська ікона, яка знаходиться в Кошицькому соборі, і маємо каплицю Маріополчанської ікони, яка знаходиться в Кафедральному соборі в Ужгороді. Ми знаємо, що в крипті Кошицького собору Святої Єлизавети похований Міклош Берчині, котрий був володарем Ужгородського замку, таким чином єднаючи Ужгород і Кошиці. Тобто є дуже багато спільних моментів культурних взаємовпливів одних і інших, що варто би було знати. І я думаю, що то є цікаві речі для туристів.